Сьогодні ми будемо розповідати про кінопрем'єри. Сьогодні стартує у всіх кінотеатрах країни показ стрічки «Король Данило» режисера Данила Химича. І це дійсно вагомий привід, аби придбати квитки та провести сьогоднішній вечір в кінотеатрі, бо масштаби стрічки вражають. 40 каскадерів, більше 100 клинків та 200 костюмів. Масштаби гідні кращого історичного екшену. Як все це вдалося зробити з проекту, який збирав гроші на зйомки на краудфандинговій платформі? Дізнаємося безпосередньо у головного героя цієї стрічки, але спочатку невеликий уривок трейлеру. Нас чекають великі випробування. Данило – наша головна біль. Вони побояться вбити особу княжого роду. А наші війська на той момент будуть уже виснажені. Друзі, з нас у студії виконавець головної ролі, актор, каскадер Сергій Ярмошенко та Олеся Галканова, продюсерка цього фільму. Доброго ранку. Доброго ранку. Ранки зараз складні, тому що сьогодні у вас прем'єра, так? Так. І, певно, всю ніч ще доробляли якісь матеріали. Ні, ми дуже розвозили фільм по кінотеатрах. Слухайте, ну взагалі про складнощі та труднощі є момент поговорити, тому що ну є такий цікавий факт, що в принципі кілька днів тому мав статися прес-показ кінофільму, але не сталося так, як гадалося, бо обставини завадили. Так. І в принципі, навіть якщо взяти саму історію кінострічки, обставини були не з простих. Ну, і зйомок, і так далі, тому подібне. Ніколи не було такої думки, що воно все пороблено, ну його. Не будемо робити. То на самого початку все було пороблено. Треба міняти стереотипи, як це казала. Треба ну, типу, відливати віск. Ну, ми не відливали віск, ми кіно знімали. Ну, до прикладу, наприклад, жодної підтримки, дофінансування, нічого такого. Фільм збирав гроші на краудфандинговій платформі. Ну, на краудфандинговій ми збирали просто ту частину, яка нам була необхідна, потім ми суму поміняли, бо ми взяли гроші у меценатів. От, тому от така ситуація, але в принципі краудфандинг нам дав приблизно 100 тисяч гривень, от, а всі решта кошти ми вклали свої з попереднього фільму «Жива» і меценатська підтримка. І ще частинку нам дала Львівська обласна адміністрація, Львівфільмцентр. Ну, зараз бюджет, ну, оскільки я знаю, що ви ще обіцяєте підрахувати остаточні витрати, от зараз там є така цифра 4 мільйони гривень. Ні, це не бюджет, це була цифра, якої бракувало нам на зйомку фільму. Бракувало, так? А скільки всього фільм коштує? Ну, я ще не скажу. Але скажу, що це дуже розумна ціна. Дуже розумно, це вже дуже розумна відповідь, напевно. Так. Ну, ми маємо надію, ні, ми впевнені, що фільм окупиться. Тому дуже розумна ціна, щоб хоча б вийти на нулі. Ну, якщо ми почали говорити про складнощі, до інших складнощів, це фільм заснований, в принципі, на історичних подіях. Які складнощі виникають при зйомках? Ну, по-перше, потрібно було відтворити той час, у якому жив король. У нас нічого не збереглося, тому ми відбудували практично 95% всього, що ви побачите в кадрі, це все декорації. От. Частина яких навіть залишиться як музей, говорили в одному з інтерв'ю, так, напевно? Ну, ми думаємо, що ми будемо знімати серіал, тому що в нас велика база є, і ми хочемо продовжити серіал «Король Данило». От, який має про що не просто розповісти, а може здивувати людей. Це така українська гра престолів. Не знаю. Масштаби є. Ну, хоча пощастило, Сергій, тому що ви, в принципі, з досвідом, з каскадерським. 13 років ви вже працюєте, чи 15 років? 18 років тільки вершником. 18 років тільки вершником. Тому складнощі, в принципі, з боями, з конями у вас не виникало. Так. А бо якщо... я займався реконструкцією і фехтуванням, і спортивним фехтуванням, і з бойовим фехтуванням займався. Хоча от в одному з інтерв'ю одного з акторів, це Юрія Вихованця, актор фільму, який виконує роль Василька, брата короля, так? Він написав таке, що на зйомках бою я тупим мечем пробив каскадеру плече. Вміщення маленьке, задимлене, сутінки, він впав на землю. І коли я його заколов,
той виставив руку. Під час знімального процесу я цього, звичайно, не відчував. Вже потім побачив, що йому обробляють рану. Все нормально з тим актором? Так, звичайно. І актором, і каскадером. А взагалі часто таке відбувається? Ось такі випадки? Чи це просто потрібно бути не дуже професійним каскадером, щоб такого не ставалося? Чи з професіоналами теж стається? Так, завжди бувають якісь форс-мажори, і ми, як каскадери, певно, вже йдемо на певний ризик і знаємо, що може бути, може трапитись будь-з ким. А от найяскравіший момент зйомок можете пригадати? О, їх дуже багато було. І один із моментів, коли я так само був каскадером, коли виконували деякі актори свої ролі. Ми бачимо, до речі, на фоні задньому плані зараз фотографії з фільму. З знімального процесу. Так. От і Сергій. Виконував якусь бойову частину, і якраз був відповідальний кадр, коли було падіння з даху. І він такий, ну, не можна було його робити декілька разів. І я робив, мій партнер на той час був Максим Вершина, цей бойовий постановник, майстер бойових мистецтв. І він, як ювелір, не може, а він не помиляється. І такий був випадок, коли йде бійка, він мене б'є, я падаю на даху, і так вийшло, що він спіткається від моєї ноги і промазує, попадає мені в мишцю. А треба було догравати, і, звичайно, такі випадки бувають, тому кожен може помилятися. А будуть на титрах фільму ці наші улюблені кадри з невдалими дублями каскадерськими, чи ні? Ні, не будуть. Ми хочемо просто потім випустити кіно про кіно, і я думаю, там буде багато чого веселого, цікавого, бо в нас такі дуже позитивні були зйомки. У нас, до речі, дуже класна масовка була, ми їх назвали актори масових сцен, реально, вони молодці, я просто в захопленні. Там десь перейшло приблизно 1000 людей, але це унікальні були люди. А взагалі про Данила Галицького, як історична особистість, існує дуже багато цікавих фактів та міфів. Як саме ця особистість висвітлена у вашому фільмі? Що за головне взяли? Яку, може, рису характеру? Ну, для нас було найважливіше показати, ми забрали весь пафос і якусь таку іконостасність короля, і ми намагалися опустити його максимально до звичайної людини. Тому акцент на особистості. Насамперед, і фільм у нас, ми не кажемо, що це історичне кіно, це епос про короля Данила, легенда про короля Данила. А хто, якщо вона зацікавить, можна зайти, почитати дисертацію, дізнатися, яким він був. А ми сконцентрували своє життя на тому, щоб показати, яким був світ короля Данила. Тарас Хімич, режисер, не Данило. Данило його син, але дякую, що Данило був прем'єром. Тарас просто хотів, щоб це була історія про особистість. Особистість, яка змінювала світ, змінювала все довкола, і особистість, яка насправді приймала і важкі рішення. Тому в нас фільм не про там героїчні подвиги короля Данила, який там об'єднав землі, а в нас фільм про людину, яка опинилась в певній ситуації, і як вона виходила з цієї ситуації. Тому це король Данила, світ короля Данила, тому що 27 героїв. Сергія, вам доводилося вивчати наукові дисертації під час підготовки? Ну і що для себе відкрили найцікавіше? Ну, до речі, короля Данила багатьо, хто займається реконструкцією, всі знають, він як досвідчений стратег і воїн, тому я його знав як одна із людей, яка зробила велику реконструкцію в армії і тоді зробила одну із найпотужніших вершників, які коні були одягнені вже в захист, і вже була на той час потужна армія, як могла протистояти проти Тевтонського ордену. Тобто, в принципі, з вашої сторони, Данило Галицький, це був такий дуже-дуже-дуже мудрий полководець. Так. Якщо говорити про несподіванки взагалі, Сергію, то і Олесю, то під час десь на половині зйомок вдалося змінити виконавця головної ролі. На півшляху переправи не змінюєш, що сталося? Ну, ми міняли не тільки на півшляху, ми міняли одну актрису, знявши повністю з неї все. Скільки разів перезнімали фільм? Знову таки повертаємось до поробленого. Ні, це не пороблено, просто є моменти, є ризики певні, і коли ти бачиш, усвідомлюєш, що щось іде не так, не тому, що актори погані, а тому, що вони в певний момент просто не відповідають ролі.
Uh-huh. Тобто вони не можуть її, скажімо, не те, що з нею справитись, просто вони відходять від нашого бачення цієї ролі, то нам приходилось міняти людей. Ми достатньо змінили, в нас вже такий був жарт, що ми раз в місяць міняємо артиста. Добре, змінили артиста. І що це виходить, якщо вже півфільму відзнято? Нічого, перезнімали далі швиденько. Далі чи від початку? Від початку. А, від початку. А було б цікаво, якщо різні актори всі, знаєте. Це треба було робити серіали, перерву між сезонами хоча б якусь там в місяць, щоб потім так оп, і глядач і підміну зробили. Але все-таки, завжди цікава історія, як от стається оця от зустріч, цей підбір актора на головну роль. Це ж взагалі просто, тому що як наслухаєшся, наприклад, там від режисерів, що був інтернет поганий, прийшла перша заявка, передивилася, думаємо, ну та і все, ну що, часу нема більше видивлятися. Як сталася, Сергію, ваша зустріч? У мене все дуже легко. Там я дублював тоді головного актора, я виконував його трюки, бо треба було бути вершником, битися на мечах і виконувати якісь складні трюки. Звичайно, для не для ризика актора, головного актора. І якийсь певний час так сталося, що я приїхав, виконав всі його бойові частини і отримав дзвінок від Олесі. Вона каже: "У мене для тебе є роль". Добре, я зачекаю. І... А потім якісь декілька днів очікування, мені подзвонили тоді вже всі разом по скайпу, і тоді вони мене отак от поставили по факту, що треба виконати головну роль. І як воно? Що тоді? Яка реакція була у вас? Звісно, знаєте, це як людина, яка мріє про мільйон, але не готова до цього. І я, наприклад, коли так мені запропонували головну роль, я так задумався, думаю, це яка відповідальність? Треба подумати, це треба час якийсь, типу, усвідомити це. Це лотерея просто, так? Я так, а Тарас жодного варіанту мені не давав. Я погодився. Відмовитись було неможливо. Так. Сергій, ви працюєте більше як актор або як актор-каскадер все ж таки? А до речі, я коли запропонували мені роль, я так собі уявляв, що ну, я виконував трюки, дублював актора, і я собі уявляв, що це буде багато ще якісь моментів по екшену, і, звісно, моє уявлення про головну роль саме короля Данила було таким, а коли прийшов на майданчик вже, то зрозумів, що треба було багато іншого засвоїти, це повністю переосвідомити своє бачення. А от імпровізація, наскільки, які вона має межі, імпровізація в історичному фільмі? Адже тут є от якісь... Імпровізація акторська чи імпровізація режисерська? Імпровізація акторська. Ну, ми завжди акторам даємо право на акторський дубль. Ми завжди їм показуємо матеріал, який вони відзняли. Тобто актор може на себе зразу підійти, подивитись ті сцені. Ми можемо, якщо нам щось не подобається, сказати зауваження, або йому щось не подобається, каже, я можу от зробити ще там, будь ласка. Але воно має все рівно не виходити з образу, тому що той образ, який розробила наша команда Invert Pictures Film Studio, у нас небагато, 7 чоловік, які фільм зняли, от, до речі, але Олена Химич, Яніна Фаят, Тарас Химич, ми от бачили, ми створили певні образи, які є дуже характерними, бо костюми відповідають образам. Тобто, коли ви підете подивитись фільм, побачите, що кожен образ, він випрацьований. То ми все ж таки намагалися, щоб навіть у своїх імпровізаціях актор не відходив від свого образу, щоб він тягнув основну лінію, щоб він тягнув запропоновані обставини, щоб відбувалися всі події. Тому що якби цього не було, то ну просто образ міг би змазатись. А у нас є чіткі пробудовані сюжетні лінії. І вони мали їх триматись навіть своєї імпровізації. Тобто імпровізація була, але в межах свого образу. Але якщо казати про режисерську вже імпровізацію, все ж таки казала, що це не повністю історична картина, так? Так. Це легенда про короля Данила. І тут імпровізація таки дозволена, здається. Олеся, повірте, мені знайдеться людські, які скажуть, та це ж так не було. Та нам вже багато хто пише, а вас там гудзик не туди пришитий. Ну так. Та я думаю, що це... Це ж треба так уважно дивитися. Це не найбільша проблема, що гудзик не туди пришитий. Ну, у Тараса своє бачення. В нього він закінчував режисуру в Америці. І він прийшов звідти зовсім з іншим поняттям кіно, і він знімає інакше. Він у нас і оператор, і режисер, він нікому камеру в руки не дає. Тобто він знімає все сам, монтує все сам, все робить сам, тому що в нього є своя концепція, в нього є своє бачення, він у нас перфекціоніст, і він поки ідеально не виставить картинку, то кіна не буде.
Сергію, як воно було з режисером-перфекціоністом? Не складно? Та він такий самий. До речі, я такий самий. Нам було дійсно складно, бо ми постійно намагалися зробити ще ліпше. Немає межі для досконалості, як кажуть. А якщо говорити про костюми, дійсно, більше 200 костюмів – все це величезна робота. Але я знаю, що для актора костюм теж дуже важливий. Тому що, коли ти одягаєш на себе костюм, ти наче одягаєш якусь другу шкіру на себе. Оскільки в той образ перевтілюєшся. Вам допомагали, Сергій, саме костюми на майданчику? Ну, я коли займався реконструкцією історичних боїв, я вже звик до цього. Мені здавалося, що я в своєму світі, в своєму середовищі, в якому постійно перебуваю. Ну, вам пощастило. Тому було зручно. Дійсно знайшли Данила, який відчував себе в своєму світі. Ну, то тому ми і знайшли його. Ми так на нього подивились, думаємо, так нічого, так нормально, може що зробити. Ну, зараз таке важливе запитання. Фільм для якої вікової категорії? Тому що, якщо бої, це кров, це жорстокість. Настільки фільм жорстокий і від якого віку можна приходити? Ну, як нам дало Держкіно 12+. 12+, так. 12+. Чому питаємо? Тому що зараз, ну, різноманітні історичні серіали та кінофільми, вони тяжіють саме до цієї старшої вікової категорії, до жорстокості, ці 3С, страх, смерть, секс і... О, та, це про нас. Да, да? Все є? Все є. Тобто Тарас намагався, приїхав з Голлівуду і все-таки вклав у ці 3С у кіно. 3С вклав, мусить, 3С має бути. Ну це притяг глядачів, звідси нікуди не подінешся взагалі. Перед тим, як ми будемо запрошувати на прем'єру фільму, вона відбудеться сьогодні, цей день настав, ми вас від Вітаємо. Дякую. Пропоную подивитися повний тизер фільму разом з нами. Добре, так, дивимося. А зараз робота над помилками. Що було не так? Я так розумію, актори трошки інші. Зараз ми порівняли, так? Як було колись і як є зараз? Так, тому що тизер, він ще був запущений в 17-му році. А те, що ви показували на початку, уривки з трейлеру, то це вже зовсім інші актори. Там Боярин залишився, котрий землю там хотів. Василько, котрий кричав, дуже залишився, але він зараз змінився у фільмі. Кричить гучніше? Ні, просто у нас актори, вони, розумієте, вони зовнішньо і внутрішньо міняються. Ми їх змушуємо бути гарнішими. Тому що ми також орієнтувалися на жіночу глядацьку аудиторію, яка прийшла, і кожна у нас чоловіки всякі різні є. І котра б собі вибрала свого кавалера. На 8 березня треба було кіно показувати. Так, у нас дуже гарні дівчата у фільмі, також дуже різні, і хлопці. 14 жовтня? Так. Взагалі, ми вас, по-перше, хочемо привітати нарешті з прем'єрою, яка сталася. І сьогодні буде дійсно показовий вечір. І взагалі, деякі режисери кажуть, що дуже-дуже важливо відслідкувати той самий перший вікенд, коли виходить кіно. Так. І це є от прям далі такий квиток або не квиток у майбутнє. Є хвилювання, є якісь перечуття? Ну, звичайно, що хвилювання є. Перечуття, не знаю, ми просто в такому стані очікування. Тому що, як ви сказали вірно, цей уікенд все вирішить і він покаже, наскільки цікавий наш фільм. А я думаю, він зацікавить глядача, бо він дуже динамічний і дуже інший. Просто я переживаю за те, що люди побачать дуже нестандартну історію. Ну, тобто вони прийдуть на одне кіно, а побачать зовсім інше. І це, напевно, для них трохи буде шок, тому що у нас за 15 хвилин фільму так все різко міняється, у нас така динаміка в сюжеті. Нехай цей шок спрацює вам на плюс. На плюс, так. Щоб люди були шоковані на плюс. Друзі, тож сьогодні в кінотеатрах стартує
вартує король Данило. Тому не пропустіть прем'єри. Обов'язково на вихідних заплануйте собі похід у кіно. Ми вам рекомендуємо. А ми нагадуємо, що у нас на гостинах виконавець головної ролі, актор та каскадер Сергій Єрмошенко, а також продюсерка фільму Олеся Галканова. Дякуємо. Дякую. Сергію, вітаю. Тримаємо сьогодні Олесю. З вас кулачки, все буде класно. Дякую дуже. Дякую.